Поїздка на дитячий пляж мало не коштувала життя 4-річному хлопчику. Поруч із річкою працював трактор. Від його роторної мотокоси відлетів уламок та потрапив у машину, де знаходилася сім'я з дітьми. На величезній швидкості уламок влетів у скло та наскрізь прошив голову малюку. На щастя, він вижив. Зараз його життя борються кращі медики області. Подробиці жахливої історії далі у сюжеті. Це сталося у селі під Жовтими Водами. Сім'я поїхала на пляж відпочити. Зупинившись у машині, батько сімейства думав, де припаркуватися. В цей час за півсотні метрів від пляжу працював трактор. Він обкошував бур'ян вздовж дороги. Від косарки відлетів уламок ножів та влетів у салон автомобіля. Хлопок, крик старшої дочері, мама Данечка, я обертаюся, і жутка картина, що... Фонтани крові по всій машині, і дитина лежить у старшої дочері на руках з пробитою головою. З голови торчить кусок железяки. Через важкий стан 4-річного Дані його неможливо було навіть доправити до обласної дитячої лікарні. Тому медики самі вирушили рятувати хлопця у місцевому медзакладі. Лише два дні по тому, коли їм вдалося трохи стабілізувати стан малого Дані, його таки доставили до реанімації. Зараз дитина знаходиться в стані медикаментозної коми. Його стан положительний, динаміки. Дитина знаходиться на іскусній вентиляції легких. Йому предстоїть ще достатньо длительне лічення і проведення інтенсивної терапії. Медики обласної дитячої лікарні покликали на допомогу колег із лікарні імені Мечникова. Ті вже напрацювали неабиякий досвід діставати уламки із тіл поранених. Нейрохірурги зізнаються, самостійно, без допомоги колег, вони б не впоралися. Це реконструкція комп'ютерної томографії. От як він стояв? От так він був, так. Отсюда вийшов, пройшов наскрізь і от торчить. На щастя, Даня вижив, що інакше як чудом назвати важко. Однак боротьба за його життя ще триває. Тому про перспективи поки що говорити зарано, констатують лікарі. Однак впевнені, що хлопець, як кажуть у народі, народився у сорочці. Одновременно, як йому не повезло з тим, що він отримав цю травму, точно так же йому повезло, можна, якщо можна так сказати, з тим, що цей нож не задів крупних сосудів. Зараз триває слідство. Якщо доведуть вину тракториста, то йому загрожує до 2 років обмеження волі. По даному факту зараз слідство кваліфікувало дане перешестя як середньої тяжкості або тяжке тілесне повреждення по неосторожності. В рамках розслідування будуть встановлені всі обстоятельства перешестя і, можливо, буде перекваліфікація. Сергій Філіпов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.